Богдан збирався з друзями до Європи на концерт. Після планував тур різними країнами та через коронавірус змушений був залишитися вдома. Гроші за квитки авіакомпанія йому не повернула, а просто перенесла дату виліту на наступний рік. В цьому році 10-та годовщина фестивалю Electronic Family, який проходить в Нідерландах в Донбоші. Ми з хлопцями розстроїлися, там нас було 4 чоловік. Ми как бы собирались совершить тур, начиная из Австрии, через там Германию, возможно, заключили во Францию, и окончили бы в Нидерландах, и обратно потом на машинке поехали бы. Дніпрянка Анастасія також не поїде цьогоріч за кордон. Відпустку в Ісландію та Данію планувала давно, тому засмутилась прерваним мандрам. Каже, навіть якщо до цих країн кордони і відкриють, все одно не полетить. Боїться коронавірусу. Вирішила, відкриватиме для себе по-новому Україну. Один тур забронювала на август. Він буде по Карпатам. Посещення озера Сінівір, Гаверла, ще кілька гор пониже. А затем мы отправимся еще в Черновцы. Еще один тур запланирован на конец сентября. Это эко-тур. То есть с рюкзаками, полностью походная экипировка, там, со всеми такими развлечениями, типа песни под гитару, походная кухня и тому подобное. Якщо коронавірус за кордоном лякає, мандри батьківщиною – прийнятна альтернатива в умовах карантину. У турагенціях запевняють, відпочинок в Україні залишає не гірші спогади, ніж закордонний. Головне – визначитися з напрямком. Если брать горы, это у нас Сходница, Мукачево, Буковель, где есть прекрасные отели, ориентированы даже на отдых с детками, с аквапарками. Это у нас Одесса, Коблево, Затока. Например, в Коблево вообще настроили много потрясающих новых отелей, которые можно рассмотреть на первой линии, с сервисом хорошим, с номерным фондом свежим. В Одессе вообще все мы ее любим, знаем. Ну и, конечно же, Азовское море, Бердянск, Геническ, що у нас там ще є, Кириловка. Тих, кого вітчизняний відпочинок не вабить, туроператори заспокоюють. Виїхати за кордон таки вдасться. Зокрема, туристичний сезон відкрила Чорногорія. Проте туристу потрібно надати негативний ПЛР-тест на коронавірус, зроблений не пізніше 2 діб до прибуття. Туреччина відкриває кордони для українців з 1 липня, без самоізоляції та тестування. З 7 липня туристи знову зможуть приїздити в Дубай, а з 15-го – на Мальдіви. Однак в аеропорту треба пройти обов'язковий тест на ковід. Поки предварительно. Всі країни масового туризму – Греція, Кіпр, Чорногорія, Хорватія, Іспанія, Італія поки нет, Емірати – теж ставлять, от поки дата 1 июля. Європа ж поки що залишає на замку свою небесну браму і не поспішає відкривати кордони для українців. Усе через зростання в Україні захворюваності на COVID-19. У ЄС визначили критерії, за якими будуть дозволяти в'їзд іноземцям. Зокрема, динаміка захворюваності на коронавірус за останні 14 днів на 40 тисяч жителів має бути нижчою, ніж середній показник по Євросоюзу. Тож планувати закордонний відпочинок поки що небезпечно, наголошують туристичні експерти і прогнозують ріст внутрішнього туризму. Заодно радять дотримуватися простих правил безпеки – маскового режиму, дезінфікувати руки та витримувати соціальну дистанцію. Олександра Філь, Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».